working with Yvonne almost 20 years ago about the whole Lemoore. Приблизно 20 років тому я почав працювати з паном Іваном якраз по Лемоору. I spent the last 20 years researching and about the whole Lemoore and its importance to Ukraine and to the world. І останні приблизно 20 років я провів частково займаючись тим, що досліджував Голодомор і важливість Голодомору для історії України. And working with Yvonne and President Duchamp and others, we have put on 7 or 8 major Holodomor exhibitions here in Kiev. Той час, коли я працював з паном Іваном, ми також спільно з президентом Ющенком, ми спільно зробили 7 чи 8 достатньо великих експозицій по Голодомору ось тут в Києві. Point number one I'd like to make is that this is a very important place and a very important monument and museum, and it needs to have more importance with this government and friends around the world. Перше, що я хотів би сказати, це дуже важливий музей, дуже важливий меморіал, і треба, щоб теперішній уряд приділяв цьому більше уваги, щоб вони про це свідчили як в Україні, так і за межами України. So today the number one purpose of all this is to teach and inform people about the crimes of government against people. Перше завдання, на мій погляд, перше завдання цього музею – це доповідати людям про кримінальні дії уряду проти власного народу. Every crime like this in the world, whether it's a moral or a monument, every crime like this was created by a destructive government against its own people. Такі саме катастрофи, які ставалися в інших країнах у всьому світі, вони також були спричинені злочинними урядами проти власного народу. Інколи проти іншого народу, але злочинними урядами проти народу. So the number one job is to teach this generation and future generations what happens when people lose control of their government, when their government's taken over by evil people, and when the government is out of control, run by evil people. Отже, перше, що цей музей може навчити як теперішнє молоде покоління, так і майбутнє покоління українців і інших, це показати, що стається, коли уряд стає злочинним, коли люди втрачають контроль над урядом, і уряд отримує можливість зробити якийсь злочин проти народу.